Надзвичайний інцидент у Запоріжжі. В 16-річного хлопця на шкільній перерві просто зупинилося серце. Він упав замертво і фактично вже не подавав ознак життя. Медики примчали швидко. У такі моменти кожна секунда на рахунку. А до приїзду реаніматологів Сашка з останніх сил рятували фізрук та шкільна медсестра. І уявіть собі, фактично витягли хлопця з того світу. Підліток пережив клінічну смерть і повернувся. 15-та школа у Запоріжжі лише четвертий день, як працює після карантину. І тут шокуюча подія. В 11-класника перед уроком фізкультури зненацька зупиняється серце. Все відбулось просто в одну мить. Сашко разом зі всіма зайшов у роздягальню перед фізкультурою, поставив рюкзак на лавку і впав. Його однокласники навіть не відразу зрозуміли, що він втратив свідомість, а коли пощупали пульс, злякались. У Сашка не билось серце. Діти побігли за допомогою до дорослих. Першим прибіг фізрук. За ним шкільна медсестра. Під її керівництвом почали витягати учня з того світу. Ми разом хвилин 5, може 7, тому що я не засікала, скільки часу, ми робили прямий масаж серця. З'являлося поверхневе дихання разів 4. Через 7 хвилин до школи прибула реанімаційна бригада. За нею ще одна швидка. В такому складі серце хлопця запускали хвилин 20. А коли учня можна було транспортувати, одразу поїхали в лікарню. Тут можна зняти шляпу перед медичною сестрою, яка владіла принципами реанімації, змогла дитину підтримати до приїзду скорої допомоги. І скора допомога, звісно, скажу так, красавця. Те, що підлітка вдалося довести до лікарні, медики називають не інакше, як дивом. Пригадують три трагічні випадки, коли в учнів на фізкультурі зупинялось серце. І Олександр перший, кому вдалося вижити. Та його стан дуже тяжкий, він у медикаментозній комі. А лікарі досі не розуміють, що могло стати причиною такої раптової зупинки м'яза. Предполагають кілька там всяких вражених синдромів, які не підтверджені. Одно можна сказати, що це не інфаркт, це не якісь опіоїди або отравлення, які були ісключені при поступленні. Хлопець у школі ніколи не скаржився на здоров'я, а на початку навчального року, як і належить, пройшов медогляд та отримав довідку, що може займатися фізкультурою. Та й перевантажень не було, бо діти лише повернулися за парти після довгої дистанційки. Перегрузу не було, і в вересні він приносив до школи справку руф'є, тобто він проходив медичний огляд. Не менше шоковані і однокласники, на очах яких Олександр упав, наче підкошений. Для нас всех это действительно шок, ведь он не жаловался на самочувствие и всегда ходил на физкультуру. Никто не понимает, что поспособствовало остановке сердца. Жодних прогнозів лікарі поки що не дають. Підліток у реанімації під цілодобовим наглядом. Його стан залишається дуже нестабільним.